Вітаю вас на своєму каналі. Ми розпочинаємо цикл уроків з теми Кількість речовини. Розрахунки за хімічними формулами. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Кількість речовини, Моль одиниця кількості речовини. число авогадро. Майже все, що оточує людину, можна описати кількісними характеристиками. Коли ми витрачаємо воду, ми вираховуємо, скільки літрів або кубічних метрів її витекло з крану. Купуючи цукор, ми кажемо продавцеві, скільки грамів нам відважити. Але у певних випадках знань про масу чи об'єм недостатньо. Наприклад, нам потрібно купити тістечок на всіх учнів нашої школи, відрахувати 10 чи 20 тістечок нескладно. Але якщо у нашій школі біля 1200 учнів це зробити досить важко. Значно простіше, якщо ми знаємо, скільки тістечок в одній коробці, просто полічити кількість таких коробок. У даному випадку ми лічимо не окремі частинки, а число порцій таких частинок. Схожим принципом користуються у хімії, при проведенні хімічних реакцій. Хімікам важливо знати співвідношення реагуючих речовин з тим, щоб при проходженні реакцій речовини повністю прореагували і жодної не залишилось у залишку. Наприклад, у реакції утворення води дві молекули водню реагують з однією молекулою кисню з утворенням двох молекул води. Щоб провести таку реакцію, потрібно вміти порахувати молекули. Але ви розумієте, що молекули мають надзвичайно малі розміри і їх дуже велика кількість. Наприклад, в найменшому кристалі цукру число молекул перевищує мільярд мільярдів. Тому лічити молекули незручно, і у хімії речовини рахують порціями або кількістю речовини. Кількість речовини це фізична величина, яка показує скільки Найменших частинок атомів, молекул чи йонів даної речовини, міститься у тому чи іншому зразку речовини. Для вимірювання кількості речовини використовують спеціальну одиницю моль. Ні, це не той ненажерливий метелик, який часто оселяється у нас у шафах. Слово моль походить від латинського молес, що означає кількість безліч. Кількість речовини позначається латинською н. Або грецькою ню. У шкільному курсі частіше використовують саме літеру ню. Отже, моль це одиниця кількості речовини. Ми так і будемо записувати. Моль без скорочень. Скільки ж структурних частинок містить один моль речовини? Для вимірювання кількості речовини хіміки ввели дуже велику порцію 6,2. Помножене на 10 у 23-му степені структурних частинок атомів, молекул чи йонів. На честь відомого італійського ученого Амедео Авогадро, ця величина називається сталою авогадро і позначається N з позначкою А. Стала авогадро виражається в одиниці, що поділена на моль або моль у мінус першому степені. Число авогадро. Було визначене з використанням приблизно 20 незалежних один від одного методів. Результати цих вимірювань взагалі узгоджуються одне з одним, що є яскравим свідченням реальності молекул і молекулярної будови речовини. Число авогадро – надзвичайно велике число. Наприклад, якби всю поверхню землі вкрити рівномірним шаром купюр, то утворився б шар заввишки 2 метри. Проте молекули, як уже зазначалось, є дуже малими часточками речовини. І якщо ми візьмемо стільки молекул води, то наповнимо ними лише п'яту частину склянки. Чому саме таке число обране для визначення моля? Справа у тому, що стільки атомів міститься у 12 грамах вуглецю, який використовують як стандарт для визначення атомної одиниці маси. Тому можна дати ще одне визначення моля. 1 моль це кількість речовини, що містить стільки ж структурних частинок, скільки міститься атомів у 12 грамах вуглецю. Тому, відповідно, 1 моль води містить 6,2 помножених на 10 у 23 степені молекул. 1 моль сірки містить 6,2 помножених на 10 у 23 степені атомів, 1 моль кухонної солі. Містить 6,2 помножених на 10 у 23 степені йонів натрію і стільки ж йонів хлору. Чи буде однаково виглядати 1 моль різних речовин? Виявляється, ні. 1 моль води це всього 18 грамів води. 1 моль міді це 64 г міді. а 1 моль цукру це аж 342 г цукру. Тобто маса і об'єм одного моля різних речовин відрізняються. Однаковим лише є число структурних частинок у одному моль кожної речовини, що дорівнює числу авогадру. Тепер повернемось до рівняння утворення води, у яких кількостях потрібно брати водень і кисень, щоб вони прореагували повністю. Виявляється, кількість речовини в рівнянні реакції показує коефіцієнт перед формулою речовини. Тому 2 моль водню буде реагувати з 1 молем кисню з утворенням 2 молей води. Якщо ж, наприклад, взяти не 2, а 4 моль водню, то на реакцію буде потрібно вже вдвічі більше кисню. 2 моль і утвориться 4 моль води. Знання кількості речовини. Дає змогу вираховувати число частинок у тій чи інші її порції, або брати речовини для реакцій у певних співвідношеннях. Розглянемо приклади задач на обчислення кількості речовини за відомим числом атомів чи, навпаки. Для цього ми будемо використовувати формули, які варто запам'ятати. Якщо відома кількість речовини... То число частинок у ній ми будемо вираховувати за наступною формулою. n дорівнює ν, помножене на n з позначкою А, де n велика – це загальне число частинок, ν – це кількість речовини, і n з позначкою А це число авогадро. Якщо ж відома загальна кількість частинок, то можна розрахувати кількість речовини, яку вони становлять. Для цього використовуємо формулу. Ню дорівнює відношенню N до числа авогадро. Задача 1. Скільки атомів фосфору міститься у зразку червоного фосфору кількістю речовини 0,5 моль. Записуємо дано. Ню фосфору дорівнює 0,5 моль. Знайти Н фосфору. Розв'язання. Запишемо формулу для знаходження загального числа, числа структурних частинок речовини. n дорівнює ню помножено на n авогадро. Ню нам відомо за умовою задачі. Чому дорівнює число авогадро, ми пам'ятаємо 6,2 помножених на 10 у 23 степені моль в мінус 1 степені. Отже, загальне число атомів фосфору розраховується як добуток. 0,5 моль і 6,2 помножених на 10 у 23 степені моль в мінус першому степені. Моль у мінус першому степені можна записати ще як одиницю поділену на моль. Тому моль і одиниця поділена на моль знищуються, і у відповіді виходить величина безрозмірна, що дорівнює 3,1 помножена на 10 у 23 степені. Відповідь. У зразку фосфору кількістю речовини 0,5 моль міститься приблизно 3,1 помножена на 10 у 23 степені атомів. Задача 2. У кімнаті міститься 2,76 помножених на 10 у 26 степені молекул кисню. Визначте кількість речовини кисню у кімнаті. Записуємо дано n кисню дорівнює 2,76 помножених на 10 у 26 степені. Знайти ню кисню. Розв'язання. Оскільки n дорівнює ню помножене на число авогадро, то ню дорівнює відношенню n до числа авогадро. Підставимо відомі значення і знайдемо це відношення. Скорочуємо 10 у 23 степені у чисельнику та знаменнику і отримуємо приблизно 459 моль. Відповідь: Кількість речовини кисню дорівнює 459 моль. Задача 3. Визначте число атомів оксигену і гідрогену, що містяться у 5 молях води. Дано. Кількість речовини води ню дорівнює 5 моль. Знайти N оксигену і N гідрогену. Розв'язання. Застосуємо формулу для знаходження числа структурних частинок. N дорівнює ню помножене на число авогадро. В одній молекулі води міститься один атом оксигену і два атоми гідрогену. Отже, у п'яти молях води міститься у п'ять разів більше атомів. Тобто 5 моль атомів оксигену і 10 моль атомів гідрогену. Таким чином, число атомів оксигену дорівнює 5 моль помножити на 6,2 помножених на 10 у 23 степені моль-1 степені отримуємо 30,1 помножену на 10 у 23 степені або 3,1 помножена на 10 у 24 степені. Тепер знаходимо число атомів гідрогену. Вираховуємо його. 10 моль. Ми множимо на 6,2 помножених на 10 у 23 степені моль-1 степені. І отримуємо 6,2 помножених на 10 у 24 степені. Записуємо відповідь. Спробуйте розв'язати далі наступні задачі. Поставте на паузу, запишіть дано, розрізок і потім перевірте себе. Задача 4. Скільки атомів сульфуру містить 2 моль сірки. Задача 5. Скільки молекул містить порція води кількістю речовини 3 моль. Задача 6. Скільки атомів фосфору і оксигену і молекул міститься у фосфор -5 оксиді П2О5 кількістю речовини 0,25 моль. Отже, давайте підведемо підсумки. Кількість речовини це фізична величина, яка показує, скільки найменших частинок атомів, молекул чи йонів даної речовини міститься у тому чи іншому зразку речовини. Моль це одиниця кількості речовини позначається ню. Один моль речовини містить 6,2 помножених на 10 у 23 степені частинок це число авогадро. Якщо відома кількість речовини, то число частинок у ній ми будемо вираховувати за формулою n дорівнює ню помножене на число авогадру. Напишіть мені у коментарях, чи все вам зрозуміло. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.